Щоб провести слухання з проблеми місцевого самоврядування, обговорити Трудовий кодекс України та об'єднатися у боротьбі на захист прав громадян, у Житомирі провели конференцію. Представники громадського руху «Український вибір» та «Союз жінок України за майбутнє» пояснюють, проект нового Трудового кодексу є надуманим і відірваним від українських реалій. Тож його прийняття ще більше ускладнить проблеми, які існують в українському суспільстві. На думку учасників конференції, прийняття подібних законопроєктів буде означати введення колоніального рабства в нашій державі. Щоб не було введено рабство в Україні, це якраз той контроль громадськості за тими політиками, які приходять в парламент і голосують завтра за 12 годин робочий день. Ми повинні дихати в потилицю політикам і з тим, щоб вони не забували, що ввести рабство в Україні ми не дамо. Бо приклад того, що в 2008 році був прийнятий у першому читанні проект Трудового кодексу, де було введено 12 годин робочий день. Також на конференції була озвучена інша проблема. В Україні є закон про місцеве самоврядування, але на сьогодні зроблено все, щоб люди не змогли провести референдум та відстояти землю, яка належить громаді. Експерти дійшли висновку, щоб вплинути на ситуацію, громадяни мають бути небайдужими, проявляти громадянську позицію і активно включатися в боротьбу за свої права. Якщо ми візьмемо народовладдя і прямий механізм впливати на владу, через механізм референдуму, який декларує «Український вибір», то він почнеться саме знизу. Ті ідеї, які несе «Український вибір», це народовладдя, це той, щоб народ управляв політикою, управляв владою, що влада – це всього лиш навсього ефективний менеджер-виконавець тих ідей, які хоче громада або хоче народ, воно почнеться тільки знизу. Для того, щоб громадяни України могли об'єднуватись та впливати на рішення, які приймають в державі, громадський рух «Український вибір» і надалі буде проводити такі конференції та інформувати суспільство.